हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Дорогі наречені, просимо вас сідати на свої місця, так як ви сиділи. І там на столику є стаканчики з ложечками, з водичкою для арчамана. І зараз ми його зробимо. Не скажу, як його робити. Будь ласка, можете хтось подати? Або візьміть хтось, хто може подати ці стаканчики, так? Для молодих, для навчених. І ми беремо, капаємо на кожну ручку. Може поставити собі так біля себе, де вам зручніше. Біля себе вкладіть його, поставте. І скрутіть кожну ручку праву, правою на ліву, лівою на праву. Скажіть, ми скажемо омаштрая пхат. Так, це очищення, така мантра. І тепер візьміть в ліву руку і капніть три капельки, ну там скільки там, бажано три капельки. Ні, ложечкою, це робиться все ложечкою. Це ще ви, тепер ви стрихніть, це ще ви зробили, ви стрихніть. Це ви очистите просто руки. Так. А тепер окремо ще візьміть в ліву руку ложечку і капніть на праву руку три каплі водички. І ми скажемо Ом Кешавая Намага. І це треба випити. Так. З правої долоні, на праву долоню капаємо. І ми промовляємо Ом Кешавая Намага і випиваємо. Так, не спішимо. Так. Тепер ще раз, другий раз так само робимо. Капаємо три каплі на праву ручку, на праву долоню. Будемо це робити разом з вами. Трошки не дуже зручно з таких великих стаканів це робити. Ще раз, другий раз капаємо. І дивимося на воду і кажемо Ом Нараянає Намага. Ом Нараянає Намага і випиваємо. І третій раз так само. І кажемо, промовляємо Ом Мадхавая Намага. І випиваємо. Це ми три рази випили. Випили, так? А далі вже не пити не будемо. Ще раз капаємо, але вже пити не будемо. Капаємо три рази. І кажемо Ом Говіндая Намага. І от поза себе треба отако стряхнути. І останній раз капаємо. І стряхаємо Ом Вішнаве Намага. Будемо вважати, що ми зробили аячамана. Так? Зараз ми просто, для чого цей аячаман робиться, тому що зараз ми будемо промовляти одну мантру. Ми будемо давати таку урочисту обіцянку. Так? Урочиста об'ява початку самої церемонії. От. Тому ми робимо цей ачаман, і ми будемо зараз читати цю мантру. Можна за мною повторити. Ом. Апавітра. Павітрова. Павітрова. Сарвавастха. Гатопіва. Гатопіва. Яксмаре. Як смарет, пундарікакша, сабах'яб'ях, бхантаракшучі, шрі-вішну, шрі-вішну, шрі-вішну. І зараз ми прочитаємо ще одну мантру. Читання раніше, може ви прочитаєте, там де он так, сап, шрі, говінду, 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 де ми беремо на себе. Добре.
Om Tat Sat Shri Govinda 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 Asyam Shubhi Shubhakitho Achyuta Gotram Chaitanya Ranjani Devidasi Siddhartha Das Chitar Chitta Haridas Shri Krishna Pritartham Divaha Karmaham Kavishyami. Ми, Чайтанья Ранджані, Девідаса Сіддхарта, Прабу Чайта Харідас, приналежні до Божественної династії Чутаготри, яка бере початок від Господа Чути, проводимо цю Віваха Самскару для задоволення Господа Крішні. Ми це робимо не просто для себе, а для задоволення Господа. І зараз ми почнемо ритуал, який називається Канья Дана. Канья Дана. Канья означає незаймана, а Дана означає дар. То під час проведення цього ритуалу батько, бере руку нареченої в праву руку нареченого, тобто праву, наречений дає праву руку. Можна вже це зробити, ставити, можна так, ставити праву руку. Ні, ви сидіть, вам не треба все, вам не треба. Це ви просто даєте, наречений дає праву руку, а наречена дає свою праву руку, і батько має вставити праву руку нареченому і праву долоню нареченому. Це символізує те, що батько передає свою дочку нареченому. І батько просить свого зятя дати обіцянку допомогти нареченій досягнути трьох цілей життя. Дхарми, артхи і кама. Да? Це означає. Да? Ну, в нашому випадку ми ще просимо і ще іншу вищу ціль життя, це і любові до Господа. Досягнути звільнення і любові до Господа. І от тепер батько віддає свою дочку заміж, і тому він повинен повторити за жрецем. Ми зараз почитаємо ці слова. Васута Махапрабху повторяйте їх. Сьогодні я обрав Бхакту Євгенія гідним чоловіком для Бхакти Ірини. І йому я віддаю її в дружини. Священному шлюбу. Дуже поклали, так? Дуже поклали. Тепер треба обв'язати їхні руки. Мати же Шрадха. Там гірляндочка є, де біля тулиці там, да? Чи де? На столі вже там. Ага, добре. Вам треба обв'язати їхні руки цією гірляндочкою. Ось. І ачаманом окропити також їх. В той час, як ми будемо промовляти тему. Чекай. Ви обв'язуєте їх, і зараз ми маємо ще дати обітниці. Я зараз буду запитувати нареченого і нареченого. Ми запитуємо вас. Прабу Євгенії, чи берете ви в дружини Бахтін Ірину, і чи обіцяєте опікати її у матеріальному і духовному житті, і залишатися вірним їй, і не розлучатися з нею? Наречений має відповісти: так, я беру і обіцяю. Так, я беру і обіцяю. Тепер Бхактин Ірина. Чи берете ви в чоловіки Бхакту Євгенія і чи обіцяєте допомагати йому в його матеріальному і духовному житті бути вірною йому і не розлучатися з ним? Так, я беру і обіцяю. Так. Зараз ми будемо читати мантру. Читання Ранджані. Ом Нараяна Відмахе. От. І в той час треба буде скроплювати ще раз руки. Ви вже бачите, скропили, треба під час цієї мантри скроплювати. Ще раз скроплювати, так? Ми читаємо, починаємо. Це є мантра, яка читається, це є Вішну і Лакшмі Гаяті мантра. Речіть. Ом Нараяна Відмахе Васудевая Дхімахе Танна Вишна Прачодая Ом Махадевья Чадхимахе Вишну Патняя Чадхимахе Танна Вакшми Прачодая. Тепер всі повторюють Харе Кришна мантру і ви скроплюєте їх водичкою. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе.
цю вже гірляночку можна з рук розв'язати, зняти. Ось. І наречені піднімаються, встають один напроти одного і обмінюються гірляндою. Першу гірлянду знімає і надягає на нареченого наречена. Перша наречена знімає себе. І наречений теж знімає, щоб вона могла її одіти. От. Наречена одягає на нареченого. Харе Кришна! Харе Кришна! Кришна Кришна! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Продовжуємо Харе Кришна повторяти. Наречена обходить довкола нареченого Бога за годинниковою стрілкою. Він не повторюють Харе Кришна, а ми читаємо Свасті Новонінда, Свасті Новчутанайя, Свасті Новасудево Вишнюда Хату, Свасті Новнараяну Нарвані, Свасті Новпадманабха, Шотане Дадхату, Свасті Новішвасену Вишвешвараха, Свасті Новішікешу Харидатмару, Свасті Новайнатею Хариги, Свасті Новжанасунто Ханурбагавато Дадхату, Свасті, Свасті, Сумангалай, Кешоман, Шри Кришна, Сачи, Ананда, Ганхан, Сарвешвареш, Варгутадхатан. Дякуємо. Тепер наречені сідають, але вже тепер наречений сідає на місце нареченої, а наречена на місце нареченого. Міняються місцями. Так що наречена сиділа з нього жінка. І зараз заміжня жінка Браман, я думаю, що це зробить мати же Шірадха, пов'яже край сарі нареченого, нареченої з чадаром. Ага, вам треба чадар. Візьміть, будь ласка, чадар. Просто накинути. Ні, так. Та не треба розкладати. Не розкладати. Може, та його навпаки, щоб він був вищий, щоб зручніше було це в'язати. Щоб він був довгий. Довгий. Отак. Ми повторяємо знову ж таки Харе Кришна. Все нам супроводжується Харе Кришна мантрою. Харе Кришна, Шрі Радха. Будь ласка, задержіть кінець салі нареченої з краєм. Чадара наречена. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. А ми читання раніше їм повторяємо, що Лакшмі Пітамбара Йога Харе Ватаратам. Відані повторяють Харе Кришна, ми читаємо. Шрі Лакшмі Пітамбара Йога Харе Ваті Баларама Йога Татха Сітарама Йога Шаші Дурга Шива Йоя Хам Дева Пути Кардама Йо Шачі Магхаватор Ятха Шата Рупа Сваям Бува Йо Ренука Джама Дагні Йо Ятха Ахарьян Гутама Йо Дева Ківа Судева Йо Мандурай Раванава Йо Яшода Нанда Йо Ятха Шрі Драупаді Пандава Йо, Шрі Таравалі Будгу Йо, Дама Янзі Налака Йо, Шрі Радха Кришна Ятха, Анайухтанья Вара Йо, Татхасья Дранхі Банханам. Нехай цей життєвий вузол буде таким міцним, як і у всіх благочестивих, відданих Господу жінок-богинь, яких ми перелічили у цій мантрі. Шрі Лакшмі, Реваті, Сіта, Дурга, Девакуті, Шачі, Шатарупа, Ренука, Деваті, Ахалія, Мандодарі,
Яшода, Драупаді, Дамаянті і Шрі Радха. Харі Бол! Харі Бол! Зараз нам потрібен синдур. Синдур є під рукою, так? Да? І ми попросимо нареченого нанести на пробіл наречений червоний синдур, який охороняє наречену від несприятливих впливів і символізує її любов до свого чоловіка. Тобто треба трошечки зняти буде салі, щоб він по... Розкажіть йому, як це... Да? Знаєте, да. А ми той час читаємо мантру. Віддані потреби Харі Крішна, ми читаємо мантру. Ом Сінго Іва Прадгаване Шукганасо Вата Прамія Патаянтія Хваха Гріхітася Дгара Арушоно Хваджи Кашта Біндан Урмігів Пінваманага. Тепер наречений покриває голову нареченої Салі. І зараз буде ще один ритуал, який називається Саптападі. Ми попросимо матері Дону розкласти, ось такі в нас є кольорові різні такі. Зазвичай по ведичній системі, то ми мали би посипати це рисовою мукою. У нас ми трошечки це спрощуємо все. І ми користуємося тим, що у нас є під рукою. Так, має бути 7 кругів, таких, щоб наречена могла стати в них двома своїми лотосними стопами. Бажано так зробити, так? Ну, можливо, там не всі такі великі, щоб не помістити, але постарайтеся якось там зробити. За той час ми скажемо, що це означає. Наречений і наречена роблять разом 7 кроків, наречена стопами стає в круг, а наречений поруч підтримує її. Наречена це робить кожен раз з правої ноги. З правої ноги, з правої стопи, закликаючи Бога благословити їх постійністю їжі, здоров'я, духовними силами для дотримання дхарми, благородним потомством, процвітанням, щастям і довгим сімейним життям. Тобто перший крок це буде крок для призивання благословити наречених, щоб у вас в домі завжди була їжа. Віддані також тихенько повторяють Харі Крішна, ось, а вони будуть робити ці кроки з правої ноги, наречена робить з правої ноги, а поруч наречений її підтримує. Отже, будь ласка, ми можемо це почати робити. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама. Молоді обіцяють, що вони будуть чесно трудитися і чесно розпоряджатися тим, що буде зароблено на благо усього світу. Тепер наступний, другий крок. Для здобуття здоров'я і енергії в житті. Молоді обіцяють, що присвятять свої всі сили, турботі один про одного, про рідних, про близьких, нужденних. І сюди в це коло входить також і ті, хто потрапив у біду, хворі, а також святі і ченці. І також другий крок робиться для того, щоб служити Верховному Богові особі. Робимо другий крок. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Третій крок робиться для отримання землі, власності та благородного потомства. У кожної людини є своє розуміння затишку, і щоб його забезпечити, потрібен необхідний окремий простір. Так? І з цієї причини в різних культурах ми пам'ятаємо, що будинок ділився завжди на чоловічу, на жіночу половину. Тобто, щоб вистачало всім свого місця, і щоб було благородне потомство, земля і власність. Робимо третій крок. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Третій крок робиться для щастя в житті. Людина розуміє, що стан щастя від неї особисто не залежить. Залежить від Господа. Так? Неможливо купити щастя, неможливо його дочекатися, украсти. Найпростіше його відчути тоді, коли ми турбуємося, коли ми служимо Господу, а також коли ми піклуємося про оточуючих.
Таким чином ми самі наповнюємося щастя. Робимо четвертий крок. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. П'ятий крок – це є призивання благословити наречених процвітання. Зазвичай раніше під процвітанням розуміли земля, тварини, рога та худоба. Да? Зараз ми також підходимо до цього моменту, щоб турбуватися про тварин, особливо про корів. Вона прищеплює людині м'якість характеру. Да? Тому ми можемо призвати також, щоб у вас була така можливість турбуватися і про корів, і процвітати належним чином, як належить сімейним людям. Тому робимо п'ятий крок. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Шостий крок – це призивання благословити наречених духовними силами. Для того, щоб сама природа вас підтримувала, щоб ви пам'ятали і розуміли, що людина вона не є господар природи, так? А навпаки, природа є його господиня. І природа сама діє під наглядом Верховного Господа. Від нас багато чого не залежить. Наприклад, з ведичної культури люди розуміли, що для того, щоб був урожай, потрібно було молитися Господу, щоб він послав дощ. Так само все може як і бути, так само все може і зникнути. Тому людина себе не вважає господарем природи, вона не розуміє, як все працює, і тому нам потрібно і благословення і Господа, і самої матінки природи так само. Тому ми призиваємо цим кроком благословити наречених духовними силами і від Господа, і від самої природи. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. І останній сьомий крок робиться для довгого сімейного життя, набуття дружби, яка заснована має бути на повазі. Це головна якість, яка дозволяє сімейним людям долати всі негаразди, всі проблеми, які все одно будуть мати своє місце в житті, тому що таке життя, такий його цикл. От. І всі наші взаємостосунки один з одним, вони будуються власне на тому, що все починається з поваги, воно переходить в глибші почуття, в любов, а в більш старшому віці також воно переходить в повагу один до одного. Тому ми цей крок робимо для довгого сімейного життя і набуття дружби, яка заснована є на повагу. Сьомий крок. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. З цього моменту наші наречені вважаються чоловіком і дружиною, і ми можемо їх привітати і голосно прокричати Харі! Харі! Вогненна яг'я. Да? Ну, ми її зараз замінимо на нашу вишнавську яг'ю. У нас є туласі, і ми зараз проведемо туласі пуджу. І ми не будемо гасити той вогник, під час якого буде проводитися туласі пуджа. Так?